5 червня 2021 року. У матчі 29-го туру першої ліги муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» на власному полі поступився Житомирському Поліссю з рахунком 0-1. Цей програш означав, що третє місце, яке дає право виступати у прем'єр-лізі, посіли не «Корабели», а харківський «Металіст 1925». За кілька тижнів на офіційному сайті «Миколаєва» опублікували повідомлення про те, що клуб переходить з першої до другої ліги. Причина – власник заводу «Екватор» Сергій Кантор, який інвестував «Корабелів» протягом останніх 7 років, більше не має змоги фінансувати команду. 21 жовтня на засіданні сесії міської ради депутати проголосували за створення комунального підприємства «Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». Таким чином фінансувати клуб мало б місто. В Україні така практика є. Порядка 10 городів. Ну от Херсон. Близько 10 міст. Найближче Херсон, Суми, Запоріжжя, Краматорськ. Наприклад, у Запоріжжі минулого року виділили 27 мільйонів на комунальне підприємство, на клуб та на його розвиток. 6 листопада 2021 року Миколаїв на власному полі зіграв в нічию 1-1 з одеським клубом «Реал Фарма». Перше коло команда завершила на 8-й позиції групи «Б». Зазвичай після відпусток футболісти готуються до другої частини сезону. Команда їде на тренувальні збори, грає контрольні матчі, тренери проглядають нових гравців та напрацьовують нові схеми. У «Корабелів» цього міжсезоння все було не так. Те, що потрібно було зробити після завершення чемпіонату – звільнити співробітників. Їх всіх звільнили і вони донині чекають на працевлаштування УКП, за яке ще у жовтні проголосували у сесійній залі. На сьогодні у команді лишилася одна молодь. Частина футболістів на правах вільних агентів перейшли до інших клубів. Ті, хто лишився – гравці першої та другої команд, тренери, медики, інші працівники Миколаєва та вихованці академії, а це 420 людей, чекають на реєстрацію комунального підприємства «Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». 27 січня під час 12-ї чергової сесії міської ради серед іншого розглядали питання футбольного клубу, а саме голосували за внесення правок у проєкт статуту комунального підприємства. Шаблон статуту мав пройти через службу міської ради, аби його доповнили необхідними А, Б, С, у тому числі інформацією про статутний фонд цього підприємства. Цього з якоїсь причини не зробили. За внесення правок і доповнень проголосували 19 депутатів з 39 зареєстрованих. Недостатня кількість для прийняття рішення. З другої спроби – 17 депутатів з 38. При цьому жодного голосу проти. Всі інші не голосували. Я вважаю, що футбол потрібен, але, напевно, 25 мільйонів – непідйомна ціна для міста. Ми не можемо сказати, що це не потрібно, але вважаємо, що потрібно вибудувати чітку позицію, які види спорту треба фінансувати за бюджетні гроші. Футбол повинен бути, спорт повинен бути. Наші діти на цьому ростуть. І, як казав депутат Кантор, ми не хочемо вбивати того, чому вже 100 років. Це позиція нашої фракції. У міській програмі «Фізична культура і спорт на 2022-2025 роки» вказано, цьогоріч на потреби громадської спілки «Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» передбачили 15 мільйонів 691 тисячу гривень, гроші з міського бюджету та інших джерел фінансування. Що стосовно розміру фінансування по минулому році, ми залишили і на 2022 рік саме. Муніципальний баскетбольний клуб – 2,5 мільйона гривень, футбольний клуб – 6 мільйонів та клуб «Вікторія» – 1 мільйон 800 тисяч. Учбова робота, виїзди, харчування, медичний огляд, придбання обладнання, придбання інвентарю. Тобто на це все передбачені кошти. Хто фінансуватиме інші витратні статті клубу – невідомо. За словами Сергія Кантора, утримання команди в умовах другої ліги – майже 20 мільйонів гривень. У першій лізі – вдвічі більше. Питання статуту комунального підприємства можуть розглянути на наступній сесії міської ради. За словами заступника мера з гуманітарних питань Анатолія Петрова, точну дату засідання ще не визначили. 18 березня муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» має зіграти пропущений виїзний матч 18-го туру другої ліги проти Сімферопольської «Таврії». Володимир Степанов, Олександр Гресь, Олександр Пан, Сергій Куропятник, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.